парки Дніпра в такому стані, що відкладати їхній ремонт на якесь світле майбутнє вже неможливо. Треба займатися ними саме зараз, твердять у міськраді. Для цієї справи там створили спеціальне комунальне підприємство і закликають городян не обурюватися через кожне спиляне дерево, а обговорювати нові ідеї. Парки, де вже зараз йдуть роботи, навідала Марина Дудник. Парк Володі Дубініна зараз мало нагадує місце відпочинку. Скоріше, поле апокаліпсису. Майже усі дерева вирубані, гігантські пні повикорчовували і саме вивозять. Територія нижньої частини парку просто розорана. Робітники ставлять паркан. Таке враження, щоб не дуже травмувати місцевих жахливим виглядом. Ми ставимо временний забор. А, це щоб публіка не пугалась? Ну, ні, при чому тут? Ну там елочка, ви ж бачите, коротше. До Нового року, коротше, ми по-любому не успіємо. Ну буде красиво. Місцеві жителі поглядають на цю бурхливу діяльність з надією, але й певною насторогою. Євгенія, яка щодня виходить сюди з дитиною, налаштована скептично. Каже, надто вже багато повирубали дерев. Я не думаю, що була така необхідність стільки деревів зносити, тому що можна було по периметру якби залишити. Все знесли. Ну, ми сподіваємося, що щось тут зроблять. Дерева – останнє, про що треба непокоїтися стосовно парку Володі Дубініна, кажуть в міськраді. Це таке місце, де все будуть робити з нуля. Проект є, документи узгоджені. В этом году, повторяю, мы убираем все мощения ненужные, убираем зеленые насаждения, начинаем планировочные работы. Если зима будет позволять, она будет теплая, мы будем дальше, не останавливаясь, проводить работы по прокладке сетей, того, чего там нету, электроэнергия, поливочную систему, канализацию. Потім облаштують доріжки, тротуари, пандуси, сходи. Проектом передбачені навіть фонтани. І лише наступної осені стануть до озеленення. Обіцяють, дерев висадять навіть більше, ніж було. Ліпи, клінові алеї – це краснолісний кльон і варігатний ліствой. Потім у нас є куча альпінаріїв з посадкою можжевелових всяких груп, сосен, туй. Повна реконструкція парку Володі Дубініна коштуватиме місту 56 мільйонів. А ось за парк Писаржевського взялися не так глобально. Відремонтують його частину, відому в народі як сосенки. У тому числі трохи захистять її від шуму та пилу з проспекту Богдана Хмельницького. Ми плануємо висадити зелену ширму, яка відгородить територію парку від магістралі міського призначення. Також заплановане облаштування меморіальних зон, які з'явилися тут історично. Місць поховання жертв війни та, власне, могили українського хіміка Льва Писаржевського. На питання, які ще мають бути об'єкти в цьому парку, хочуть відповісти за допомогою конкурсу архітекторів. Кажуть, що до обговорення можуть долучитися і місцеві мешканці. Парк «Зелений гай» – найскладніший об'єкт з тих, які взялися оновлювати. Рельєф тут складний. В одній частині існує загроза зсувів, іншу розмиває. У парку величезна кількість дерев. Лише у весінню негоду, їх кажуть, впало 8 сотень. Важко навіть підрахувати, оскільки стане загальна реконструкція. Тому вирішили поки що відновити центральну алею за 19 мільйонів. На переході від Метеору до проспекту Поля відновлять освітлення, повністю замінять покриття і навіть частково його обігріватимуть взимку. В зимнее время очень сложно их чистить и очень сложно сохранять после этого их внешний вид, потому что приходится разрушать. И мы одну из частей, то есть правую часть лестничных маршев с одной, со второй входной зоны делаем для того, чтобы они обогревались, с обогревом. Оцінити роботи городян запрошують вже на Новий рік. Тут буде один із локальних святкових майданчиків. Сцену вже монтують. Здесь мы будем готовим площадочку под новогодние праздники. Здесь будет стоять сцена. Вот здесь, видите, декорация будет, освещение красивое. То есть делаем благоустройство. Ялинку після багаторічної перерви на вході у парк вже встановили. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини 11 каналу.